Щодо відміни пенсійної реформи, навпаки, я пропоную пенсійну реформу, щоб прибрати ту несправедливість, яка там є. Сьогодні люди отримують однакову пенсію, незалежно від того, хто як працював. Це ж неправильно. Один все життя пропрацював, інший все життя пробайдикував, і однакова пенсія. Це треба прибрати. Індексація пенсії, ми добили, що була індексація пенсії, але влада не виконує цю норму закону про індексацію пенсії з 1 березня. Наприклад, минулого року індексували з 1 травня, вигадуючи різні причини, а два місяці, кожен місяць 250-300 гривень у пенсіонерів фактично вкрали. Тому я доб'юся, щоб ця індексація відбувалася щороку 1 березня і щоб людей не крали ці гроші. А головне – це збільшення зарплат. Справжня пенсійна реформа – це не збільшення пенсійного віку, це, знаєте, не ліжка в борделі міняти. Не виходить щось платити, давайте поміняємо, якось переставимо. Єдина можливість зробити нормальну пенсійну реформу – це щоб люди отримали нормальну зарплату. Коли людина отримує копійчану зарплату, яку хоч реформу придумуй, а в підсумку пенсія буде копійчана, яка не дасть можливості нічого робити. Хочемо мати нормальну пенсію, треба зробити, щоб в людей була нормальна зарплата.